Вдарив ножем рідного брата. На Сарненщині у селі Заслуччя виник конфлікт між родичами. У результаті суперечки старший брат ударив ножем молодшого. Як наслідок, один з братів тепер у лікарні, інший спілкується зі слідчими. Поліцейські встановили, що рідні брати проживають на території одного приватного господарства, але у різних будинках. Обоє зловживають спиртними напоями та часто конфліктують. Так, близько 11 години до будинку старшого брата прийшов молодший. Між чоловіками виник конфлікт, під час якого 31-річний наніс удар ножем у живіт 30-річному. Потім потерпілий повернувся додому. Побачивши пораненого сина, мати покликала місцеву фельдшерку, а сусід викликав швидку та поліцію. Медики діагностували у нього проникаюче ножове поранення черевної стінки та алкогольне сп'яніння. Після проведення оперативного втручання життю чоловіка нічого не загрожує.